Сьогодні відправляється із Шевченка 41 черговий волонтерський вантаж на піски до 93-ї бригади, до окремої штурмової роти «Карпатська Січ». Ми вже більше півтора року саме бійцям із під Донецька, із аеропорту, намагаємося допомогти і ціленаправлено туди і в інші місця підвозимо волонтерські вантажі, тому що більше 10 бійців і сотні Буковини, і свободівців, і прихильників зараз саме там, у Карпатській Січі, в окремій штурмовій роті, воюють на самій передовій фронт. Необхідно їм і форму, оскільки зараз зима, і зимове взуття, потрібно обов'язково засоби особистої гігієни, потрібно заміни до автомобілів, зокрема ми гуму веземо їм зимову. Потрібно речі, які вкрай необхідні для такої складної ситуації, яка є на фронті, оскільки там побутових умов практично немає, є бліндажі, є можливість перезимувати у доволі тяжких умовах. Але тим не менше, вони сильні духом, вони завжди стоять на активному захисті своєї землі. Веземо по ротації бійців, візьмемо звідти тих, хто планує відпочити деякий час в себе на батьківщині. Благодійники порахували за потрібне передати автомобіль чим пошвидше на піски, оскільки ми постійно маємо контакт із нашими побратимами з Карпатської Січі. Було висловлено побажання, щоб саме Олегу Куцину, командиру окремої штурмової роти, був переданий цей автомобіль для потреб переїзду між блокпостами, перевезення при необхідності речей і оперативного реагування у випадку поранених. І тому саме нам, якраз оскільки ми готувалися до поїздки з волонтерським вантажем, ми вирішили це все оперативно оформити і передати зараз разом із нашими бійцями цей автомобіль Opel Combo для потреб штурмової роти Карпатська Січ.